Друг команди PinGnat нарешті потрапив цікавий екземпляр. Це один з перших видовжених смартфонів компанії Xiaomi в бюджетній лінійці – Xiaomi Redmi 5+. Він був представлений компанією ще в грудні 2017 року. Рік тому прості моделі Redmi асоціювалися з маленькими 5-дюймовими смартфонами, які легко вміщувалися в одній руці. А зараз це величезні мудрофони з габаритами не менше, як у лінійки Redmi Note. Чи добре це, чи погано, залишайте коментарі внизу під відео. На нашу підгонячу думку, Xiaomi починає плутати усіх своїх фанатів. Мало того, вони, напевно, і самі плутаються в тому, що вже випустили. От яка різниця між Redmi 5 Plus та Redmi Note 5, представленого нещодавно в Індії? А чого взагалі я вас питаю? Краще вже напряму Лейдзуня набрати? Алло, Лейдзуня? Привіт, мій маленький китайський друже. Підкажи мені, яка різниця між Redmi 5 Plus та Redmi Note 5? Ух, які ми нервові. Я б зараз йому заяву на відпустку не підсовував, бо ще рік відпустки не побачите. Порівняно з четвірками, ця плюсна та п'ятірка і справді є дуже великих габаритів. Проте в руці смартфон тримається дуже навіть комфортно. Особливо через свій витончений корпус та свої тилові заокруглені краї. Взявши в руки смартфон, ти розумієш, що це Xiaomi. Попри якісь нововведення, у ньому залишились риси, притаманні цій компанії. І ці невеличкі оновлення в дизайні пішли цьому смартфону тільки на користь. Redmi 5 Plus є бюджетним смартфоном. Однак в цій моделі бюджетністю навіть і не пахне. Ця китайська компанія добряче так постаралася над збіркою, що тут навіть немає до чого причепитись. Хоча ні, тут є певні моменти, які варто таки висвітлити. Попри те, що смартфон вважається металевим, в ньому досі залишились пластикові торці. Однак також варто сказати, що пластик став якіснішим, принаймні в цій чорній моделі. Наступне – це мікро-USB. Що? Знову? У 2018 році? Геніально! І останнє, тилова камера випирає. Ви мені зараз скажете, в усіх випирає, якщо ви розумієте, про що я. Знаю, знаю. Однак тут не все так просто, як здавалося. Компанія і сама знає, що камера випирає. І тому в комплект дає звичайний силіконовий чохол, який на AliExpress можна придбати менше, ніж за 25 гривень, а в Україні десь за 200. І тут найважливіше. Вони роблять цю камеру з дешевих матеріалів, які з часом можна роздовбати, або трясять, чому Xiaomi не кладе такі чохли до комплекту всіх смартфонів на 2-3 тисячі гривень дорожче, в яких також випирає камера. Халла, мої люби! З вами ваш улюблений актор Хіменес Лейдзюнівець. Зараз ми спільно приготуємо ідеальний сучасний бюджетний смартфон. Для початку добре замаринуємо трендовий наразі 6-дюймовий видовжений екран. Додамо зверху мій улюблений величезний акумулятор на 4000 мАч. Приправимося зверху MIUI 9 і покладемо запікатися в зручну для тримання однією рукою формочку. І почекаємо. Рекламна пауза. А ось найбільших та, мабуть, найважливіших нововведень в цьому мудрофоні є його видовжений 6-дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full HD+. Це дійсно добротна матриця з хорошими кутами огляду та доброю передачею кольорів. Яскравість екрану як на максимальному, так і на мінімальному рівні добре себе показує. Олеофобне покриття також на пристойному рівні. Окремо варто сказати про навігаційні кнопки. Вони тепер в смартфонах Redmi знаходяться не під екраном, а на самому екрані. Якщо вам це не подобається, то цей смартфон не для вас. Redmi 5 Plus має акумулятор ємністю 4000 мАч, якого вистачає на добротні такі півтори доби роботи. Заряджається від 0 до 100 акумулятор за 2,5 години. Тож нічого особливого. Ейктор і Лейдзюне, може час вже перевірити наш ідеальний смартфон? Так, хлопчику, тут я визначаю, що і коли перевіряти. Ти тут ніхто, простий продюсер. А от я точно знаю, що тренд на видовжений дисплей ще недостатньо пропікся. Тож давай йди лісом. В Redmi Note 5, в Redmi 5 Plus є таке саме залізо, що і в Redmi Note 4 або 4X, в Mi A1 або в Mi 5X. Це той самий вже давно застарілий Snapdragon 625. Щоб ви зрозуміли мою думку, це дуже хороший процесор. Однак він просто морально застарів і по факту нас замахав. Також мене засмутив старий тип оперативної пам'яті LPDDR3, а ще більше засмутив тип постійної пам'яті eMMC 5.0. А як це все подати під соусом MIUI 9, то така планість та швидкість навряд чи вас влаштує. Проте це не стосується Mi A1, в якого аналогічне залізо, тільки з трішки швидшим ПЗП та з чистим Андрійком. Який ще той електровіник? Мудрофон отримав тилову камеру на 12 мегапікселів, ідентичну до такої у Mi A1. Щоправда, знімають вони по-різному. Однак при хорошому освітленні фотографії виходять
виходять дуже непоганими. А от при недостатній освітленості в бій вступають шуми. От я не розумію, чому Xiaomi і досі не можуть впоратися з камерами. В них постійно проблеми з цим. Те саме можу сказати і про фронталку, яка нічим не відрізняється від інших камер мудрофонів такого самого цінового діапазону. Хоча тут варто сказати, що в комплект до фронталки йде спалах, який в погано освітленому приміщенні лупить прямо в очі. Для фанатів нічних селфі пінгвінята рекомендують. Ейктори Лейдзюні, ми ще 2 місяці тому мали випустити смартфон. От трясся, треба поспішати. Йдіть колись сюди мезівцям фору. Так, підкинемо в цю какашу оперативну пам'ять, процесор, камеру і готово. Але ж це минулорічні інгредієнти, а деякі з них взагалі з мезозоя. Та мені яка в сраку різниця. Головне випустити перед новим роком, щоб побільше зелені зробити. Ми придбали собі версію модрофона на 3 ГБ оперативної і 32 ГБ постійної пам'яті із українським цінником у 4,5 тисячі гривень. За ці гроші можна взяти собі або щось інше від Xiaomi, або щось від Meizu, якщо, звісно, річ розглядати щось толкове. Тому підходимо до висновку. Якщо ви є власником Redmi Note 3 або 4, якщо ви любите смартфони з видовженим екраном, або якщо ви просто хочете хороший смартфон до 5 тисяч гривень, то ця модель є відмінним вибором. Так, хлопчику. Іди лісом. Дідь, коли сьогодні мезівцям фору? Що з тобою забув ці? Я не дам. Я не дам мезівцям. Дідь, коли сьогодні мезівцям не дам. Блядь. Заснули зайчики.